Генпрокурор Юрій Луценко підписав повідомлення про підозру нардепу від фракції «Воля народу» Олександру Онищенко. Тепер його можуть оголосити в міжнародний розшук. Онищенка підозрюють в розкраданні грошей держкомпанії «Укргазвидобування» майже на 3 мільярди гривень. 5 липня, нагадаю, Верховна Рада схвалила зняття недоторканності і затримати і арештувати Онищенка. За кілька днів до цього він утік з України і тепер переховується.